Погода в Кропивницькому та Кіровоградській області на вихідні 11-12 травня. У вихідні в Кіровоградській області очікується мінлива хмарність. У суботу і в неділю – Помічній, Світловодську, Знам'янці, Олександрії – можливий невеликий дощ. У суботу – Новоукраїнці, Логовіщенському, Добровеличківці, а в неділю – Кропивницькому, Долинській, Бобринці, Гайвороні, Новоархангельську протягом усіх вихідних без опадів. Температура повітря вночі становитиме 7-11 градусів. У день від 15 до 20. Вітер південно-східних напрямків 1-6 метрів на секунду. Початок наступного тижня пройде хмарно з проясненнями, місцями дощ.